подивися, як країна гине, вже чистесеньке повітря по степам не лине. Отравили твою землю, степ, поля і воду. Це прокляті комуністи не люблять природу. Що ти скажеш нам, Тарасе? Що тепер робити? Чи боравши взять сокири та й почать будити? Я приїхала з міста Слов'янська Донецької області. Там теж живуть люди, які вболівають за долю країни. У мене двоє синів, які теж дуже люблять цю країну. Я хочу, щоб вони жили щасливо. І щоб у них було майбутнє в цій країні, саме у цій. Щоб вони нікуди не виїжджали звідсіля, щоб вони жили щасливо.